Маємо таки на зв'язку Яна Доброносова, який пережив сьогодні удари у Києві. Вітаю вас. Як ви себе почуваєте зараз? Чудово, чую вас, почуваюсь добре. Я ж там писав, що Бог мене любить. Це правда, все зі мною гаразд. Єдине, що я бачив, як влітає ракета, і просто був шокований, стрес. Я думаю, насправді, що це не моя історія, це історія багатьох українців, які сьогодні були в Харкові, в Києві, які були сьогодні в Україні. Окрім того, як ви кажете, що вас Бог любить, які були перші думки, перші емоції, коли ви стали? Коли я побачив, як влітає ракета, перше реально шок. Я просто розумів, що якщо я це розумію, то зі мною, в принципі, я в свідомості. І цьому я зрадів, але подумав, що треба трохи часу оглянути себе, бо я так розумію, іноді в стані шоку не завжди можна там якихось осколочних одразу відчути, а вже потім. Дякувати Богу, все було гаразд. Нічого в мене не було в мені, і потім ще це якісь такі мгновення, все полетіло мімо мене, і реально хвилин 5 я брав телефон і записував те відео, яке ви показували перед сюжетом. А чи були поруч біля вас також люди, і як вони реагували, чи розуміли, що їм робити, чи була паніка? Дивіться, це в тому місці вже був на той момент прильот, і були машини, вони їхали, вони всі зупинились. Там працювали співробітники ДСНС, співробітники поліції і медичної служби. В принципі, в них паніки не було. Паніка в звичайних людей, які, звичайно, біжуть від цих подій, біжуть подалі від цих влучань. А чи вдалося, можливо, вам поспілкуватися із людьми, які були там на місці вибуху? Так, я спілкувався з деякими людьми. Я бачив людей біля супермаркету, які просто плакали від того, що в них немає житла, вони були з дітьми. Це жахлива картина. Я записував один синхрон, він вийшов в моїй редакції. Синхрон, де людина розповідає, вона в рушнику на голові, тобто вона була в душі, умовно, я так розумію, в цей момент. І вона розповідає, що чула вибухи, вибіжала, в чому було, халати і полотенце. Так записував, всі в шоці. Я вам скажу, що це ж не перший такий умовно масований обстріл України за останній час. Дуже відчувається, коли ти наближаєшся до території, куди влучання. Умовно кажучи, я в 4-й ранку ходив там в один район, де було влучання. В 4-й ранку нікого немає. Я вже практично доходжу, я починаю бачити люди, сумки, собаки несуть. Все, я розумію, що я практично на місці. Те, що ви питаєте, так, люди в паніці. Ви сьогодні працювали в місті впродовж дня, Київ зазнав значних руйнувань, як виглядає місто і загалом. Людям страшно, в повітрі паніка, чи всі спокійні, готові, бо вже звикли? Я думаю, що сьогодні був наймасовіший обстріл за останній час. Реально ми всі їх бачимо, і коли я виїхав сьогодні, весь Київ був в вогні. Різні райони, я не буду їх спеціально просто називати, але ти їдеш там в районі, три влучання огнівих, там стоянка, там супермаркет, там будівля, там промахнулися якесь поле, попали і так далі, і так далі. Сьогодні Київ реально було дуже багато падінь, збиття і так далі. Тому такого, якщо чесно, я не пам'ятаю. І якщо за останній час я дуже мало нервую, коли таке відбувається, просто звичка, то сьогодні я дуже сильно нервував. І навіть до того моменту, як я бачив це, умовно кажучи, влучання. Тому що просто ти не розумієш, куди переміщуватися. Я чітко бачив, що просто це може бути тут, там, де ти біжиш і так далі. Не можна передугадати. І це страшно. Тим паче, наприклад, в мене є дитина в Києві, донька, і за неї в першу чергу. Сьогодні у соцмережах ми бачили відео про те, як надзвичайники врятували
папугу, папуг. Воно таке дуже щемливе. Можливо, ви його ще не бачили. Пропоную переглянути без коментарів, якими Давайте. Крутими є українці і якими люблячими і чуйними. Тут зарабіниш сюди. Треба було брати щось на крич. Котика мене шла. Котика. Спасибо, ви мої дорогі, спасибо. Врятували? Мені здається, поки існують такі історії, то ми залишаємося людьми. Скажіть, чи вам такого не траплялося? От таких моментів у вашій роботі? Так, трапляються і котики, і папуги ні, жодного разу, але, ну, чесно, дуже вдячний вам за такий позитив, тому що на фоні такого дня дійсно співробітники ДСНС, вони заслуговують на найщиріші слова подяки, ну, знаєте, їх треба відокремлювати. Вже не той час, коли можна якось там порівнювати, на жаль. Військові, ну, як на жаль, от для них це просто справедливість. ДСНС, військові, працівники медичної служби і, можна сказати, чітко, що МВС, хоча до війни різні там у людей ставлення і так далі, зараз всі працюють на перемогу, на знешкодження наслідків цього всього. Тому дуже вдячний вам за це відео, навіть мені дуже сподобалось. Я не бачив, як ви правильно зазначили. Скажіть, от після пережитого сьогодні вранці, хоча ви кажете, що не перший обстріл і начебто звикли, але він був таким, ну, страшнішим, ніж попередні, скажімо так, чи не страшно вам було впродовж дня працювати, адже, знову ж таки, могла бути атака і влучання. Страшно, коли виключається тривога. Тому що ми все ж таки контролюємо інформацію і знаємо, коли летить, не летить. Поки летіло от вранці, це реально, я скажу, страшно. Впродовж дня ні, бо тривоги не було. От зараз була нещодавна тривога, теж одразу думаю, де моя техніка. Я хотів для вас включитись в центрі міста, але включаюсь ближче до своєї будівлі, бо я переїхав на таксі задля того, щоб бути ближче до техніки, на про всяк випадок. Зараз оця тривожність, вона присутня постійно. Саме тривожність. Слово страшно, страшно за дитину. Прям, ну, якби за людей страшно. За себе що, ну, якби, я не знаю. Ні. Так, ні. Скажіть ще, будь ласка, от ви сьогодні спілкувалися з людьми, чи немає серед, можливо, ви про це не говорили, але чи немає оцієї такої паніки, як на початку повномасштабної війни, бажання виїхати, покинути місто, кудись сховатися, десь перечекати, думаючи, що ці атаки незадовго закінчаться, а потім повернутися? У людей настрій, звичайно, погіршується. Частково, ну, це, звичайно, ракети летять, я це розумію. Плюс, як фотограф, думаю, що не моя, якби, не маю права це, я хочу казати про позитив, розумієте? Ми обов'язково переможемо, і всі ці люди, вони побачать, що наша держава дуже сильна, і всі будуть хотіти бути дотичними до перемоги. Навіть ті, хто не були, будуть розказувати, як і де вони, що робили. І нехай. Бо це буде означати, що Україна сильна і всі хочуть до неї потягнутись. Оце я хочу чути. Ну, на жаль, звичайно, такі процеси, як такі обстріли, вони сприяють цьому негативному настрою на виїзд і так далі. У мене теж є, я ж кажу, родина, донька, і я хочу, щоб вони на якийсь час, в певний момент, мали змогу відпочити, бо це стресово, це кожен день ми маємо то Харків, то Одеса, то Львів, то Київ. Але я хочу, щоб вони жили в Україні, щоб моя дитина жила в Україні. Я вас... Так, я як, трошки як політик, може, десь відповів, але я так хочу це, щоб ви почули.